не раз зачіпало вибуховою хвилею. Скільки – вже перестала рахувати. Дарина – дніпровська журналістка. Квартира дівчини неодноразово потерпала від російських атак. Такі важкі – це три рази. 9 березня, 15 серпня і ось відносно нещодавно 29 грудня, коли постраждав торгівельний центр «Аполло» та пологовий будинок. Одного разу в мене вибило просто балконні блоки, я маю на увазі двері, які ведуть в кімнати з балконів. Це був такий дуже страшний ранок. Під російські обстріли потрапляють не лише домівки, а й підприємства. Так у Нікополі ворожий снаряд поцілив по місцевій телерадіокомпанії, пошкодив приміщення та обладнання. По останнім даним, які ми робили, комісії робили по встановленню матеріальних затрат, це 940 тисяч. Впоратися з наслідками прильотів Валерію допомогли громада та волонтери, а Дарині – міська влада. Та що робити, коли помочі чекати нізвідки? Відповідь на це запитання шукали журналісти Дніпра та області на зустрічі «Пошкодження житла чи майна унаслідок ракетних обстрілів. Протокол дій». Потрібно зайти до цього порталу «Дія», знайти відповідну кнопочку «Проект її відновлення», подати повідомлення про пошкоджене майно, відкрити рахунок «Її відновлення» в банках-партнерах. Після спеціальна комісія оглядає пошкоджене житло, а держава нараховує кошти. Витратити їх можна буде лише на будівельні матеріали та роботи. А тим, хто повністю втратив оселю, за програмою видаватимуть сертифікати на придбання або будівництво домівки. Та треба мати докази. Власні фото-відео не рахуються. Розгортається оперативний штаб, де всі, у яких є пошкодження, вони звертаються і поліція фіксує. Після того, як особа написала заяву про пошкодження майна, проводиться огляд місця події і фіксуються слідчим всі пошкодження. Та й з документами можуть виникнути проблеми, попереджають юристи. Особливо в тих, хто роками їх не переоформлював. Тож радять подбати про папери заздалегідь. Зараз таке становище, і все своє житло ми маємо оформити в належному... Привести до відповідності, так, для того, щоб ваше майно було внесене, для того, щоб у вас був кадастровий номер, а не потім вже якби ось так от бігати. Програма її відновлення стосується винятково приватного майна. На підприємців вона не розрахована, але їм теж слід фіксувати всі руйнування, адже в майбутньому очікуємо на репарації, говорять в обласній військовій адміністрації. Ніколь Савченко, Андрій Ковбаса, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».